Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні провів зустріч з міністром закордонних справ Греції. Ознайомив його із наслідками ворожих ракетних ударів по Одещині. Україна має потужну підтримку від уряду Греції. Саме тому завтра в Гаазькому суді буде розглянуто звернення міністра закордонних справ щодо розслідування військових злочинів Росії, які вони вчинили не тільки в Маріуполі та Одещині, де проживає значна грецька діаспора, але й по всій Україні. Рано чи пізно російські нелюди заплатять за всі ті злочини, які вони вчинили проти нашого народу. А з підтримкою міжнародного суспільства ми обов'язково притягнемо кожного окупанта до відповідальності. Разом до перемоги! Все буде Україна!